Юбілейний 13-й міжнародний фестиваль сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою» вкотре скликав хуст конкурсантів з різних куточків України та з-за кордону. І цього року та особливість, що ми співаємо тільки українські пісні, це для мене надзвичайно є величезною перемогою. Найцінніше те, що люди їдуть із світа, з майже з кожної області України, щоб представити гарну українську пісню. Наймолодшому учаснику фестивалю всього 7 років, найстаршому – 22. Щодо показових номерів, то в них беруть участь не лише солісти, а й дуети, тріо та квартет. Оцінює конкурсантів компетентне журі, у складі ті, для кого пісня – це більше, ніж просто слово, це скарб рідної землі та велике надбання її народу. Дуже тішить, що голова журі Олександр Злотник, це Андрій Лучанко, співак-композитор, це Антон Копитін, переможець «Голос України», це Наталія Коваль, директор міжнародного фестивалю «Молода Галичина», це Людмила Лошкіна, викладач вокалу із міста Кишинів. І це, звісно, наш друг із Харкова, Ян Костирко, також співак, заслужений артист України. І тому це 7 чоловік, які знаються на тому мистецтві найкраще, я вважаю, по всій країні. Власне, «Веселка над Тисою» має цікаву історію відрізком у десятки років. А мета – відшукати молоді таланти та допомогти їх проявити у сучасному світі. Я твердо переконана, що такі фестивалі абсолютно потрібні, тому що це є виховання нашої молоді. Це є підтримка нашої молоді, це є знакові події, які утверджують українську пісню, нашу культуру. Наталія Коваль додає, що раніше в дітей та молоді не було такої можливості, як в неї самої. Каже, що завдяки організаторам та небайдужим до української культури людям все сьогодні змінилось на краще. 2 роки ми співпрацюємо з міською радою, наша громадська організація, і в рамках Дня міста ми робимо фестиваль, щоб залучувати наших артистів, щоб не платити величезні гроші за тих уже розкручених мега-зірок, а ми даємо можливість полюбити і шанувати молодих зірок наших українців всієї країни. І це дуже є правильне рішення. Ну і, звісно, дуже величезна подяка Валерію Лунченку. Пісенний фестиваль тривав 2 конкурсні дні. Першого дня у півфіналі зустріли всі учасники, другого у фіналі їх половина. Це близько 40 конкурсантів. Однак всі без винятку дуже вразили членів журі, тому обирати фіналістів було непросто. Гарні діти, дуже. Хороший рівень. По-перше, звучать українські пісні. Це дуже радує, тому що є багато матеріалу такого українського. Це і розвиток взагалі такої композиторської діяльності. До прикладу, Анастасія приїхала з Харкова, їй 12 років, вже так званою співочою майстерністю займається 4 роки поспіль, у фестивалі взяла участь вперше, однак як у складі тріо, так і сольно. Сама ж виконала пісню «Таяни сила», дівчина зізнала, що на її погляд ця композиція дуже емоційна. Взявши так, з веселою улыбкою отак петь, вона о том, що треба вірити в себе, бросила тебя парень там. И надо держать себя в эмоциях и не распускать свои слезы там. И ты все равно должна знать, что ты найдешь все, достигнешь, и все будет отлично. А от одні з найменших учасників, 8-річна Лілія з Червонограда та 7-річна Ліса з Харкова, під час фесту навіть потоваришували. Дівчата теж вперше в хусті, однак від фестивалю вже в захваті виконували на сцені свої улюблені пісні. Моя пісня про пісня «Врятує світ», вона про ангелів, про молитву. Я вступала з піснею «На Івана Накопала». Я співаю з 4,5. В мене 50 з чим-то дипломів та 30 кубків. Я виступала на «Яскраві діти України» і зайняла 1-е місце. Завершальним акордом фесту стане церемонія нагородження лауреатів та переможців на головній сцені міста під час гала-концерту, що відбудеться 12 травня в День хуста.